що ми ближче до Моїсея, ніж будь-хто, ніж іудеї або християни. Що мається на увазі? Я спитаю тебе про 3 речі, про які знає тільки пророк. Які перші ознаки часу судного дня? Яка перша їжа, яку будуть куштувати мешканці раю? І чому дитина схиляється або до матері, тобто становиться або чоловічим, або жіночим? І тоді посланець Аллаха відповів йому. Саме такими є віруючі християни. Саме тому ми ближче до Моїсея, до Ісуса, до всіх пророків. На державних посадах, де є корупція, і вона є, і тут є, і везде є. На фронті, де можна побачити різне, де п'ють і курять масово, і б'ють друг друга, і так далі. Треба Дорогі віруючі, в якому місяці ми зараз з вами? Вірно, в місяці Мухаррамі. В одному з 4 заборонених місяців. В якому саме із цих 4 місяців Мухаррамі? Особливому місяці. Тому самому місяці, про який посланець Аллаха, мир йому, сказав: «Шахруллахіль Мухаррам». Місяць Аллаха, Аль-Мухаррам. Він додав Аллаха до цього місяця. Ідафатан іль-Аллах. Таким образом, таким чином, підкресливши цей статус. В який день ми з вами тижня знаходимося? П'ятницю. Благодатний, благословенний день. В якому місці зараз ми з вами знаходимося? В одному із домів Аллаха, в мечеті, також в благодатному місці. А в яке число ми зараз з вами? Яке зараз сьогодні число? Сьогодні 10 Мухаррама. Аль-Яуму Яуму Ашура. 10-й день місяця Мухаррама. Той самий день Ашура, про який спитав посланець Аллаха, коли прибув в Медіну, і минулі хутби ми про це розповідали вам. І спитав, побачивши юдеїв, які постяться, чому вони це роблять. І вони відповіли, сказали, в цей день, саме цей день, Всевишній врятував Мусу, Моїсея, мир йому, та наш народ. І після цього посланець Аллаха, мир йому, сказав: «Нахну ана ауля бі Муса мінгу». Я ближче до Моїсея, до Муси, ніж вони, ніж ви. І тому, дорогі віруючі, дивіться, адже, скільки сьогодні зібралось водночасно заповідності в цей день, цей місяць, число, дата, місця. До чого я веду? До того, дорогі віруючі, що ми, як це підкреслив посланець Аллаха, мир йому, в цих словах, що ми ана ауля бі Муса мінгу, що ми ближче до Моїсея, ніж будь-хто, ніж іудеї або християни. Який сенс, який смисл в цих словах? Що мається на увазі? В чому сенс в інших словах, коли Аллах Субхану ва Тааля також каже: «Ба'у'зу білляхі мінаш шайтанір раджім». «Інна ауля насі». Саме така формулювання. Саме ті самі слова. «Ауля насі». «Ана ауля бі Муса». Пророк каже в хадисі, в аяті каже Аллах: «Інна ауля насі бі Ібрагіма للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين». Воістину найближчі або гідніші з людей до Ібрагіма ті, які пішли за ним, до Авраама, мир йому, ті, які послідували за ним, пішли за ним, а також цей пророк, мається на увазі пророк Мухаммад, мир йому.
І ті, які увірували, Аллах покровитель віруючих. А смисл, дорогі віруючі, смисл та сенс полягає в тому, що ми, віруючі, ми, мусульмани, визнаємо всіх пророків. Ми не робимо меж або відмінності між ними. І це підкреслюється дуже багато в коранічних текстах, хадисах. Наприклад, Аллах Субхану ва Тааля каже: "Ба'да'узу білляхі мінаш-шайтані. Кулу аманна білlah, ва ма унзила ілейна, ва ма унзила Ібрагіма, ва Ісмаїла, ва Ісхака, ва Яъкуба, вал асбати, ва ма утія Муса, ва Іса, ва ма утія набіюна мін раббіхім, ла нуфаррику байна ахадін мінгум, ва нахну лаху муслимун". Скажіть, ми увірували в Аллаха і у те, що зіслано нам, і що зіслано Ібрагіму, Ісмаїлу, Ісхаку, Яъкубу та колінам з нащадків їхніх, у те, що було дано Мусі, Моїсею, Ісі, у те, що було дано пророкам від Господа їхнього. Ми не проводимо межі між ними, або не робимо відмінності, можна перекласти по-різному. І йому ми підкоряємося. Ва нахну лаху муслимун. А також в цій самій сурі Аль-Бакара, наприкінці Аллах Субхану ва Тааля каже: "Амана ар-расулу біма унзила ілейхі мін раббіхі вал му'мінун". Всі ви знаєте ці аяти. "Куллун амана білляхі ва малаїкатихі ва кутубихі ва русулихі ла нуфаррику байна ахадін мін русулихі ва калу самі'на ва атa'на гуфранака раббана ва ілейкал масир". Посланець увірував у те, що зіслано йому від Господа його, а разом із ним, мається на увазі Мухаммад, мир йому, віруючи, усі увірували в Аллаха, в ангелів його, у книги його, у посланців його. Ми не проводимо меж або не робимо відмінності між посланцями. Вони говорять: слухаємо та підкоряємось. Даруй нам прощення, Господи наш, і до Тебе повернення. І як я вже казав, цей смисл, він закладений в багатьох аятах. Є навіть майже один в один такий самий аят, як і в сурі Бакара, тільки в сурі Аль-Імран, де Аллах Субхану ва Тааля каже саме те саме. Куль аманна, там було кулю, скажіть, тобто обращення к віруючим, а тут обращение к Мухаммаду. «Куль аманна билля, ва ма унзила алейна, ва ма унзила аля Ибрахима, ва Исмаила, ва Исхака, ва Яъкуба, ва асбати, ва ма утия Муса, ва Иса, ва набиюна мин раббихим, ла нуфаррику байна ахадін мінгум, ва нахну лаху муслимун». Скажіть, ми увірували в Аллаха і в те, що зіслано нам, і що зіслано Ібрагіму, Ісмаїлу, Ісхаку, Яъкубу та колінам у те, що даровано Мусі, Ісі та пророкам від Господа їхнього. Ми не проводимо межі або не робимо відмінності між ними, і ми віддані йому. І кінцівка відрізняється аяті. Але підкреслюється завжди: ми покірні, ми відмінні, ми віддані і так далі. І цей смисл, дорогі віруючі, він насамперед відрізняє дійсно віруючу людину, щиру людину, людину істини та правди від інших людей. Тому Абдуллах ібн Салам, ця дуже відома історія, тому Абдуллах ібн Салам, який був іудеєм, євреєм, коли посланець Аллаха Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, прибув у Медіну, він захотів задати посланцю Аллаха те, про що він знав, щоб отримати відповіді, про які він знав. І тоді він прийшов і спитав: «Ти посланець Аллаха?» Пророк відповів так. Він сказав: «Тоді я спитаю тебе про 3 речі». І він спитав його про
Інні саїлюка ан салатин ла я'ламухунна ілля набі. Я спитаю тебе про 3 речі, про які знає тільки пророк. Ма аввалу ашрати саа. Які перші ознаки часу, тобто судного дня. Ва ма аввалу таамін я'кулюху ахлюл джанна. Яка перша їжа, яку будуть куштувати мешканці раю. وَمَا بَالُ الْوَلَدِ يَنْزَعُ إِلَىٰ أَبِيهِ أَوْ إِلَىٰ أُمِّهِ. І чому дитина, пол дитини мається на увазі, схиляється або до матері, тобто становиться або чоловічим, або жіночим. І тоді посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, відповів йому: وَأَمَّا أَوَّلُ طَعَامٍ يَأْكُلُهُ أَهْلُ الْجَنَّةِ. Що стосується першої їжі, яку будуть куштувати мешканці раю, фазіядату кебетіль худ. Це відросток печінки кита. وَأَمَّا أَشْرَاطُ سَاعَةٍ فَنَارٌ تَحْشُرُهُ مِنَ الْمَشْرِقِ إِلَى الْمَغْرِبِ. Перша відповідь була, перша ознака наближення часу судного дня – це вогонь, який буде збирати людей з востока на запад. Потім про печінку кита, про першу їжу мешканців рая, і потім посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказав: وَأَمَّا الْوَلَدْ إِذَا سَبَقَ مَاءُ الرَّجُلِ مَاءَ الْمَرْأَةِ نَزَعَ الْوَلَدْ. Якщо вода, мається на увазі сім'я, чоловіка попередить воду жінки, то буде чоловічий пол, то народиться мальчик. Він пояснив це. І після цього Абдуллах ібн Салям сказав: я свідчу, що ти посланець Аллаха. Саме тому, дорогі віруючі, одразу, коли він почув істину, правду, про яку знав, він сказав: я свідчу, що ти посланець Аллаха. І смисл полягає саме в цьому. І насправді, саме такими є віруючі християни. Віруючі християни. Люди Писання, про яких саме так каже Аллах в своїй книзі знов. وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى ذَلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّسِينَ وَرُهْبَانًا وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ. Істинно, ти побачиш, що найближче в любові до тих, які увірували, ті, які говорять: воістину ми християни. Це так, адже серед них є священники й ченці, і вони не вивищують себе, не проявляють високомір'я. І самим яскравим прикладом, про який ми неодноразово казали з цього мінбару і на багатьох хутбах, це приклад правителя Абісінії Негуса, до якого відправив посланець Аллаха, мир йому. І це була перша хіджра. І це дуже відома історія, коли за мусульманами, першими переселенцями, прийшли курейшити, щоб зібрати їх і знов творити деспотизм над ними, але він їх не віддав. А чому? А тому, що він дізнався, теж почув правду, істину зі слів, з уст Джафара ібн Абу Таліба, який зачитав йому перші аяти сури Мар'ям, сури Марія. كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل رأس شيبة ولم أكن بدعائك ربي شقيا. І так далі. Коли він почув ці слова, ці аяти, кафха, я айн сад, згадка про милість Господа твого до раба його Закарії, коли він закликав Господа свого таємно, сказавши: Господи, кістки мої ослабли, голова виблискує сивиною, а раніше, пам'ятаю, я не був розчарований у своїх молитвах до Тебе. І воістину я боюся вчинків моїх родичів після смерті моєї, а дружина моя безплідна. Тож дай мені нащадка від Тебе, який наслідує мене і рід Якуба,
і зроби його, Господи, таким, щоб Ти був ним задоволений. Коли Негус почув всі ці аяти, всі ці слова, він, як це передає Саляма в достовірному хадісі, він сказав, а що він сказав? Він сказав, присягаюся Богом. Він заплакав, і священники заплакали, так, що промокла його борода, і промокли рукописі, їхні книги. І він сказав, воістину це є те, з чим прийшов Мойсей, з чим прийшов Муса Марія. Все це виходить з одного того самого джерела. І я ніколи вам не віддам будь-кого з них. Ідіть відсюди. Він так сказав курейшитам, які прийшли до нього. Тому, дорогі віруючі, тому ми, мусульмани сьогодні, саме тому ми ближче до Мойсея, до Ісуса, до всіх пророків. Воістину, в день Джума є такий момент, коли Аллах, Субхану Тааля, приймає наші молитви. І я сподіваюся, що ми застанемо цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Воістину, вся хвала та слава належить тільки одному Аллаху. Тільки в нього ми віримо, його тільки визнаємо, тільки на нього уповаємо, тільки його молимо про прощення. Кого Аллах наставить на істинний шлях, вже ніхто не веде в оману. А кого Аллах веде в оману, вже ніхто не наставить на прямий шлях. І я свідчу, що немає Бога, крім одного Аллаха. Я свідчу, що Мухаммад його раб та посланець. Амма ба'д. Тому, дорогі віруючі, особливо сьогодні, особливо нам, які перебувають тут, в Україні, треба бути, де йде повноштабна війна, яку розв'язала Росія, де іслам дійшов до определеного «нахну фір-рибат», так кажуть, ми в заставі, да? Це якась застава. Ми повинні бути провідниками проміння світла Бога, проміння світла Аллаха, Субхану Тааля, світла віри, світла, яке несе іслам до людства. І особливо, як я це підкреслив, в Україні, де йде війна, де ця країна під таким пристальним взглядом всього світу. Особливо нам, кримським татарам, тому що попереду визволення Криму, а Крим географічно це колосок ісламу в Європі, саме в Європі. Тому, дорогі віруючі, враховуючи, беручи до уваги всі ті смисли, про які я казав в першій частині хутби, нам треба віддзеркалювати оцей світ, це світло у своєму житті, відстоюючи свої цінності, бороня їх та пояснюючи найкращим чином, де б ми не були, на роботі, в сварах з колегами, в інтригах, на державних посадах, де є корупція, і вона є, і тут є, і везде є. На фронті, де можна побачити різне, де п'ють і курять масово, і б'ють друг друга, і так далі. Треба відстоювати і бути провідником цього світла. Не просто казати, мов я мусульманин. Ні, треба жити, втілювати те, що ми віримо, в життя. І це важко нам тут, бо нас тут мало, ми тут меншість. Сьогодні меншість, завтра, мабуть, не меншість, іншаллах. Брати великі справи, брати їх і досягати успіху. Ставити перед собою велику мету та досягати її, як ми про це казали в багатьох минулих хутбах.
не сторонитися бути попереду. І ми про це теж казали. وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ імама, і ми пояснили. Про це дуа. وَجَعَلْنَا і Господь наш, і зроби нас імамами. Що значить імам? Керівник в такому прямому перекладі. Ну це не просто керівник, а це такий провідник, я це поясню. Провідник світла віри, світла ісламу. І неважливо, яка кваліфікація. В тебе є знання шаріатські або ні. Ні. Якщо ти щось отримував, щось дізнався, донеси про це. Оце мається на увазі. Передай це. Не сторонитися, бути попереду. Не сторонитися випробувань. Або будь-які випробування для віруючої людини. Це добро. Як про це казав посланець Аллаха. «Аджібту лі-амрі л-му'мін, інна амраху куллаху хайр. І насабаху ма юхіб хамідаллах, ва кана лаху хайр». Я дивлюсь становищу віруючої людини. Воістину, все його становище є благом. Якщо його настигне те, що сподобається йому, і він буде восхваляти Аллаха, це буде добром для нього. А якщо його застане те, що буде неприємно для нього, фасабара кана лаху, і він проявить терпіння, це теж буде добром для нього. Валейса куллу ахадін амруху куллуху хайрун ілля му'мін. І немає такої іншої людини, щоб все його становище було для нього добром. Тобто оберталося для нього добром, крім віруючої людини. Як про це казав посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Треба йти вперед та досягати. Але ж відповідати певним, базисним, фундаментальним рисам віруючої людини. Знов ж, про який посланець Аллаха казав, і цих текстів багато, я наведу тільки декілька. Ан ібн Мас'уд, коли посланець Аллаха сказав: «Аля ухбірукум біман яхруму аля нар, о біман тахруму нару алей». А не сповісти вам про того, для кого ад буде заборонений і кому заборонений буде ад. І вони сказали: так, напевно, так, звісно. І тоді посланець Аллаха сказав: «Аля куллі гайїнін, лейїнін, карібін, сагль». Це основне. Що це означає? Аля куллі лейїн. Лейїн – це простий. Або неприродний. Тобто чоловік, який веде себе естественно. Природний, невимушений. Лейїн – м'який. М'який. Навіть коли треба бути суровим, він м'який. Близький. Що це мається на увазі? Тобто отзивчивий. Тобто, коли він відчуває, в чому є потребність у тої чи іншої людини, коли він спілкується, комунікує і тому подібне. Простий. Несложний, простой. Або, як про це казав посланець Аллаха в іншому хадісі, мурсалян, який не є повноцінним цей хадіс, достовірним, але ж це про мораль, тому вчені наводять такі хадіси. Він сказав: «Қіля я Расулуллах», коли спитали посланника Аллаха: «О посланець Аллах, ель-му'міну якуну джабана?» Віруюча людина може бути боязливою? Він відповів: так, може бути. Тому що сміливість не кожному дається. Да? «Қіля якуну бахілян?» Він може бути скупим. Сказав: так, може бути скупим. Тому що, до речі, ці дві риси, вони пов'язані між собою. Я це про це казав окремо. Він може бути скупим. І люди різні. «Қаля наам», так. І коли його спитали: «Қіля якуну казабан?» Віруюча людина може бути брехуном, яка постійно бреше. Він сказав: ні, вона не може бути брехуном. Треба ставити перед собою саме великі цілі.
як про це казав я попередньо, як до цього закликав посланець Аллаха, і досягати їх, уповаючи на свого Господа. В будь-якому становищі ми не були. І якщо ця ціль буде дивовижною, недосягаємою, ні, ставити її, іти вперед, як це робили пророки та посланці, в яких ми всі увірували і не робимо відмінності між ними. Як це про це казав Мойсей, мир йому, своєму народу. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. Муса сказав народу своєму, коли фараон, а хто такий фараон? Деспот, який мог вбити всіх, який мав владу таку, яка не мала меж. Та сама людина, яка наголосила, сказала: «Ана роббукумуль а'ля». Я ваш Господь величайший. До такого стану дійшов. Уявіть собі. Але ж Муса, що сказав Муса? Муса сказав своєму народу, коли вони проходили ці випробування: шукайте допомоги в Аллаха і майте терпіння. Воістину земля належить Аллаху. Він дарує її в спадок тому з рабів своїх, кому побажає, а найкращий вихід, а ісход, результат справ для богобоязливих. І саме так казав пророк Мухаммад. «Вал-аақібату ліль-муттақін». І тому, коли Муса вийшов в дорогу, і фараон, і його війська вже майже нагнали їх, всі почали сумніватися. Але що ж він сказав? Попереду було море. Що він сказав? Він сказав: «Келла, келла, інна ма'я раббі саяхдін». Ні, ми не будемо погублені, бо зі мною Господь, і Він мені вкаже вірний шлях. І він вдарив своїм посохом, і ви знаєте цю історію. І відкрилась вода, і він пішов по морю. І фараон пішов. Але Аллах Субхану ва Тааля що зробив? Він врятував. В цей день врятував Мусу, алейхіссалям. І погубив фараона. І цей фараон залишився там. Він вже після того, як вода почала покривати його, він сказав: «Аманту». Але ж Аллах від нього не прийняв. І він залишився знаменням, як про це каже сам Аллах Субхану ва Тааля в своїй книзі. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.